Шалом! І ласкаво просимо на програму «Вехавта Ізраїль», що єврейською означає «полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Ми знаємо, що спасені ми з благодаттю, вірою, не від діл. Закон ніколи не був даний у якості інструмента спасіння. Але ось біблійна істина, яку не обійти. Коли ми вивчаємо послання до євреїв, що ми робимо зараз? Ми щось довідуємося. Шлях. Найкращий шлях, щоб зрозуміти, хто є Месія, що він зробив та чому він це зробив, які наслідки його служіння, це правильне розуміння закону Мойсея. Це дає нам основу, це дає нам парадигму для розуміння істини. І я хочу почати з того, на чому ми зупинилися минулого тижня. Візьміть свої Біблії і подивіться разом зі мною послання до євреїв, 9 розділ. Тут автор дещо показує. Показує, чому була необхідність для Месії умерти та чому його кров така важлива. Є один дуже відомий учитель Біблії, і він не надає належної важливості крові Месії, а тільки його смерті. Чи важлива його смерть? Так, важлива. Але також і пролиття крові. Він каже, що під час перенесення жертви в храмі була кривава різанина. Це було однаково, що бійня. Ні, це не так. Розумієте, ця людина не знає, що каже Біблія в книгах закону. В таких книгах, як Вихід, Левит, Числа та Повторення закону. Заколення тварин було процесом дуже охайним. Це не було криваве місце, де по-варварськи вбивали тварин. Як каже ця людина, бійня. Стверджувати таке означає казати неправду. Чи вбивали тварин? Так, вбивали. Але дуже охайно. Кров збирали. Інакше кажучи, з кров'ю поводилися дуже охайно, і відбувалося це як частина служіння. Тому якщо ви кажете, що важлива лише смерть Месії, то ви хибно зрозуміли те, що каже Тора. Тварина мала померти. Це результат, наслідок гріха. Ось про що каже смерть. Є нерозривний зв'язок між смертю та гріхом. Ми помираємо, бо ми грішники. Смерть увійшла в світ через гріх. Це одне послання. Але ми хочемо бачити відкуплення. І це відкуплення здійснюється за допомогою пролиття крові. Тому якщо ви чули, як хтось казав такі дурні та небіблійні речі, як те, що в крові Месії немає ніякої сили, я вам скажу, є. В крові Месії є сила. Його кров – це основа. Вона була застосована правильним чином у правильному місці. Чому я це кажу? Послухайте ще раз. Буває багато випадків, коли люди беруть свої ідеї зі стелі, замість переконатися в тому, що те, що вони навчають, біблійно обґрунтоване. Дозвольте мені навести приклад, простий та ясний. Кілька тижнів тому ми казали про те, що зробив Єшуа після того, як воскрес із мертвих. Він сказав Марії Магдалині, «Не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця». Пізніше до нього доторкалися. Згадайте, що він сказав Хомі, «Доторкнися до мене, поклади руки твої, і відчуй, і знай, що я не примара, я реальний». А чому сталася зміна? Бо Месія війшов у справжній храм на небесах. І що він зробив? Своєю власною кров'ю. Так каже послання до євреїв. Він очистив усе, щоб грішна людина змогла зробити що? Мати вічну оселю в Божому царстві. І кров життєво важлива. Вона була частиною процесу. А чому я це кажу?
Що ж, знову подивіться послання до євреїв, 9 розділ, і повторімо те, про що ми казали, і чим закінчили минулого тижня. Подивіться 22-й вірш. Тут сказано, і майже все за законом кров'ю очищується. За чим? За законом. Кров – це частина. Є діючий аспект крові для очищення, для приведення чогось до статусу, до нового статусу, до нового стану, коли воно є прийнятним для Бога і може бути використане ним, і це дуже ясно. Але коли ви гадаєте, що з Торою покінчено, і вона вже не має значення, мовляв, не треба її вивчати, вона не має значення, в цьому разі ви робите теологічну помилку. Ще раз, і майже все за законом, за Торою, кров'ю очищується, а без пролиття крови, дуже важливо, не лише без смерті, а й без пролиття крові не буває. Тут використовується слово «пробачення». Ймовірно, краще сказати «відпущення гріхів». Не буває відпущення гріхів. Мається на увазі видалення сили та наслідків гріха. Робиться це тільки за допомогою крові. Самої смерті не досить. Ось так само і Пасха. Кілька місяців тому ми святкували це важливе свято. І не випадково Месія помер на Пасху. Пам'ятайте, Пасха пов'язана зі смертю. Пасха – це свято відкуплення. І якщо ми повернемося до книги «Вихід», то дещо побачимо. Так, ягнята мали померти. Але коли ангел смерті ходив від будинку до будинку і зазирав до кожного з них, чи дивився Бог на мертве тіло ягняти? Ні, не дивився. Його вже не було. Він дивився на кров. Отже, коли хтось каже, знаєте, кров не важлива, це просто метафора смерті. Така людина помиляється, коли цього навчає. Оскільки вона не знає парадигми письма для тлумачення нового заповіту та розуміння особистості та справи Месії. Отже, зверніть увагу на те, що сказав автор послання. І це пов'язано з тим, що я щойно казав. Тепер подивіться 23-й вірш. Отож, і він використовує слово, яке означає необхідність, абсолютну вимогу. І знову 23-й вірш. Отож, на підставі всього, що він сказав, є вимога. Отже, це необхідно. Він каже, ці приклади, ці образи дають нам перспективу. Чому? Що ж, автор каже, отож, треба було, щоб ці приклади, образи небесного, очищалися цими, а небесне – саме кращими від оцих жертвами. То про що він каже? Про поклоніння. Якщо ми кажемо про відкуплення, а Месія – відкупитель, ми ніколи не зможемо переоцінити значення слова «відкупитель» або «відкуплення». Тільки коли ми зрозуміємо відкуплення, ми зрозуміємо, хто є Месія, що він зробив для нас, та як ми маємо відгукнутися на це, щоб догоджати Богові. Тому автор дає нам парадигму. Ми вже дивилися минулого тижня, коли згадували 24-й розділ книги «Вихід», де наводиться цитата, як Мойсей взяв кров, взяв воду, взяв інші речі, і покропив книгу та народ. Так і коли ви читаєте письмо, як він увійшов до святині, ви бачите це в книзі «Числа», в 7 розділі. Він увійшов до святині і покропив кров'ю на всі ці знаряддя, про які ми казали 2-3 тижні тому. Ковчег заповіту, мінору, стіл із жертвенними хлібами, жертівник для принесення пахощів. Усі ці речі він покропив кров'ю для того, щоб вони були належним чином присвячені для поклоніння. І ось це місце письма каже, що цілком так само ці знаряддя та посудини в справжньому храмі на небесах потребували того самого процесу. Але кров козлів та телят і попіл ялівки не були достатніми. Що каже письмо? Вони мали очиститися кращою жертвою. Ці речі, то який же результат? Що ж, подивіться 24-й вірш.
Бо Христос увійшов не в рукотворну святиню або храм. Але ми виявляємо, і тут автор каже про земний храм. І він тут каже, продовжуємо читати у 24-му вірші. Це копії справжніх посудин. Це ми знаходимо в тому будинку в Єрусалимі, який стояв там майже 2000 років тому. Там були копії. Згадайте, що каже письмо. Мойсеєві було сказано зробити всі ці інструменти. Насправді їх зробили Батсаєл та інші. А Мойсеєві було дане об'явлення їхнього зразка, який письмо називає «Тавніт» – зразок, приклад того, що він побачив у небесах. Отже, автор каже, що ці речі в храмі, зроблені руками, були копіями реальних. Але ми бачимо, що ті, що в небесах, що ж, це щось більше. І оскільки вони в небесах, зверніть увагу на те, що каже письмо. Ми бачимо, що він, тобто Месія Єшуа, постав перед Богом за нас. Він прийшов, щоб очистити, увести, присвятити ці речі, щоб поклоніння не залишалося тільки в Єрусалимі, але також попало і до Небесного Царства, щоб воно було виявлене перед живим Богом, не як парадигма того, що мало місце, а як реальне поклоніння. Ось що зробив Месія. Він дав нам здатність уклонятися Богу від того часу, як Тора дала нам тільки зразок. І про це навчає нас дане місце письма. Тепер подивіться 25-й вірш. Ми читаємо тут. І не тому, щоб часто приносити в жертву себе. Розумієте, тут йдеться про достатність справи Месії. Якби його справа не була чудовішою, то йому б довелося приносити себе, як первосвященникові, багато разів. Він би приходив до святого місця щороку з кров'ю інших. Якби Месія був не кращим, ніж первосвященники з роду племені Левія, з дому Аарона, якби це був просто черговий первосвященник із цього чину, то його служіння було б недостатнім, бо згідно з законом вони мали робити це щороку. Мається на увазі, що зробленого первосвящеником вистачало на майбутнє тільки на один рік. У такому разі Месії довелося робити це рік у рік. Але конструкція тут каже, що справа тут стоїть по-іншому. І є щось більше, ніж це. А що саме? Подивіться 26-й вірш. Бо інакше він мусив би часто страждати ще від закладень світу. Чому так? Але автор каже, а тепер він з'явився один раз на схилу віків. І це твердження, це слово означає довести все до досконалості. Він з'явився один раз. Він зробив це один раз на схилу віків. З'явився. Означає досконалість. Означає, що в його справі є наслідки для царства. Ось що тут сказано. І що він зробив? Що ж, подивіться кінець 26-го вірша. А тепер він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх. Отже, Месія прийшов у цей світ для певної мети, щоб принести себе в жертву один раз. Чому один раз? Бо цього було досить. У цьому була досконалість. Це була жертва, яка викупає навічно. І тому цього не треба було робити знову і знову, як інші первосвященники. Месія має вище первосвященство. Але тут, знов-таки, ми про це вивчали в 7-му розділі «Послання до євреїв». Тільки коли ми зрозуміємо левицьке священство та закон, який помістив, уповноважив їх на цю позицію, тільки коли ми зіставимо справу Месії та його закон,
А про що ми кажемо, сказавши? Його закон. Ми кажемо про Євангелію. І знову хочу повернутися до цього і попередити. Коли Месія каже, якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Він каже про ті самі біблійні заповіді, але про виконання їх по-новому, чудовішим чином, і це через помазання, силу та провід Святого Духа. Ми, хто живе за Духом, виконуємо праведність закону. Не букву закону, а мету, дух закону. Саме про це Павло й навчає в 7 розділі послання до римлян. Але тільки коли ми зрозуміємо закон, ми станемо здатними сприймати, цінувати і з цим знанням правильно відгукуватися на цю всю достатню справу Месії, якою він здобув для нас вічне відкуплення. Отже, на схилку віків він приніс себе в жертву одного разу для знищення гріхів своєю жертвою. Ось для чого він з'явився. Подивіться 27-й вірш. 27-й вірш каже про дуже важливу істину, а саме, що настане суд. Дуже часто люди не хочуть вивчати. Вони не хочуть слухати послання, не хочуть дивитися в обличчя тому факту, що настане день суду. І це дуже нерозумно, бо те, що ви не хочете про нього думати, не знаєте про нього, нічого не хочете про нього чути, не скасовує реальності цього майбутнього дня. І зверніть увагу на те, що каже автор. Це обіцянка Бога. Він каже про це дуже сильною та ясною мовою. Послухайте, що сказано в 27-му вірші. Покладено, призначено, звелено, хоч би як ви перекладали це, але це слово означає абсолютність. Бог дав обіцянку, призначив це, визначив. І призначено це кожній людині, особисто кожному. Письмо каже, що Бог звелів, щоб кожна людина одного разу померла. І настане день, коли вона помре. І ось я згадав слово, яке означає «раз і назавжди». Я згадав, що воно має вічні наслідки. І що тут за послання? Чому це слово тут використовується? Це унікальне слово. Що ж, відповідь дуже проста. Бо автор хоче, щоб ми розуміли, що суд буде. І суд цей має вічні наслідки. А що це за вічні наслідки? Що ж, я гадаю, що одне з найкращих місць для розуміння вічності цих наслідків – книга Даниїла, 12 розділ, де сказано про воскресіння всіх. Я ставлю людям запитання, а чи всі воскреснуть? Люди відповідають, о, ні, тільки віруючі. Але це неправильне твердження. Воскресений буде кожен цілком так, як кожен помре. І воскресіння приведе людей на Божий суд. І ось що Даниїл відкриває нам. І ту саму істину можна побачити також і в інших місцях письма. Людина помирає, а потім суд. І людина буде або прийнята Богом, або відкинута ним. Що каже Даниїл? У 12-му розділі він каже, що люди воскреснуть. Одні для вічного сорому і смерті, і осуду. Інші ж для вічної слави, для вічного життя. Але буде воскресіння, і на суді визначиться, де ви проведете вічність. А суд цей базується лише на одній речі. Ми тут не кажемо про суд за справами. Це інший суд, який теж відбудеться того самого часу. Але він ґрунтується на іншому наборі критеріїв. А ось суд, про який ми кажемо, базується тільки на одній речі. А саме, що ви зробили з істиною про Месію? Чи визнали ви його відкуплення? Чи застосували ви належним чином пролиття його крові як елемент вашого відкуплення для відпущення, видалення, знищення гріха, щоб Бог прийняв вас і назвав прийнятним? Насправді, не лише прийнятним, але він бачитиме вас як праведника в його єдинородному сині, Божому сині, Месії Єшуа.
Чому так? Бо цілком так само, як мої гріхи були покладені на Месію, коли Він висів на тому дереві. Того самого часу ми вірою маємо потенціал, щоб Його праведність, досконала праведність, була зарахована нам в момент, коли ми вірували. Отже, Бог уже бачить не нашу гріховність, оскільки за наші гріхи було сплачено на Христі. Вони були ліквідовані, знищені. Письмо так і каже, що вони були знищені. Що ж залишається? А залишається те, що Бог дав нам як дар. І це праведність Його Сина. Отже, коли відбудеться суд, Бог побачить віруючого як праведного. Отже, мабуть, ми будемо прийняті. Отже, в цьому місці письма, знову подивіться 27-й вірш. Автор пише, і як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Божий суд реальний. Не думайте, що всі будуть у безпеці, що Божа любов така сильна, а пробачення так охоплює всіх, що наприкінці всі будуть спасенні. Це неправильне вчення, яке несе в собі зневагу до Христа. Ні, буде інакше. Якщо подивитися в письмо, то там сказано, тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Чому вузька? Бо вимагає віри, як у дитини. Вимагає, щоб ми в покорі визнали свою цілковиту потребу Божого пробачення та віри в те, що єдиний можливий шлях через хрест. Ви хочете сказати, що я такий нечестивий, що Месії необхідно було померти жахливою смертю на дереві, на хресті за мене? Так. І якщо я не готовий упокорити себе і погодитися з цією істиною, я буду відкинутий, бо відкинув Божу благодать, Боже забезпечення для мене. А ви прийняли це забезпечення? Ви в покорі визнали, що через ваші гріхи Месія мав померти цією жахливою смертю, перенести це жахливе розп'яття для того, щоб вам одержати пробачення? Знову подивіться 27-й вірш. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. 28-й вірш. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох. І не лише був принесений в жертву, але зверніть увагу на слово тут. Був принесений в жертву. І далі фраза «забрати», «підійняти від нас». І ось який образний ряд хоче дати нам письмо. Гріх завжди тисне на нас. Це тяжкий тягар на людині. Але коли ми приймаємо дар спасіння, що робить Месія? Він забирає з нас тягар. Він знімає з нас тягар гріха. І в другій половині 28-го вірша ми знаходимо, що Месія за першим разом прийшов з метою розв'язати проблему наслідків гріха на Христі. Але за другим разом він прийде не для цього. Ось чому наприкінці 28-го вірша сказано, і не в справі гріха другий раз з'явитися, не для того, щоб розбиратися з гріхом. А чому? Бо він вже зробив це все і не робитиме цього знову. За другим разом він з'явиться не для очищення гріха, не для того, щоб розв'язувати проблему гріха. І ми бачимо, що вони побачать його. Хто побачить? Ті, хто очікує його на спасіння. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. А ви очікуєте його повернення? Ви щиро вірите в те, що Месії повернеться, та в те, що ви побачите його, якщо будете тоді ще живі? Якщо ж ви будете тоді померлими, що ж, ви будете з ним на небесах. І коли він повернеться, ви повернетеся з ним. Бо письмо каже, що він повернеться зі своїми святими. Його супроводжуватиме небесне військо святих. Отже, Месія прийде, і він повернеться не для очищення гріха, не для того, щоб розбиратися з наслідками гріха. Він вже це зробив. Він прийде для спасіння. І ось, що я хочу, щоб ви побачили. Коли слово «спасіння», між іншим, на івриті, новий заповіт написаний грецькою. Але на івриті слово «Єшуа»
Ім'я Ісус – Єшуа. Отже, ім'я Ісус – це Єшуа. Єшуа – Ісус. Він дає спасіння. Але ми бачимо близький взаємозв'язок між цими двома словами. Той самий корінь, ті самі літери, але тільки інша граматична конструкція того самого слова. І щоразу, коли термін спасіння згадується в письмі, знаєте, що має спадати вам на думку? Боже царство. Коли сказано, що за другим разом Месія прийде не для очищення гріха, а для спасіння, то йдеться про результат його справи. Не лише про пробачення гріхів, але для чого він схотів пробачити вам гріхи. А це для того, щоб вам бути в вічному царстві. Розумієте, пробачення гріхів має мету. І ця мета завжди має на увазі царство. Тому якщо ми житимемо зі знанням, що ми були пробачені з Божої благодаті, знаєте, що це принесе в наше життя? Це принесе поведінку царства. Ми хочемо жити зараз як громадяни Божого царства, щоб, коли повернеться Месія, ми демонстрували істину царства і були свідченням реальності Божого царства. Тож дозвольте мені спитати вас, коли люди вас бачать, коли вони дивляться на ваше життя, бачать ваші рішення, які призводять до дій, чи бачать вони в вашому житті присвято царству? Чи ви не маєте нічого особливого? Розумієте, за кілька тижнів ми візьмемося до вивчення 11-го розділу послання до євреїв. І там ми побачимо цілий перелік людей, які були особливими, жили по-іншому, які були мандрівниками та прибульцями в цьому світі, оскільки розуміли своє небесне покликання, реальність царства, і їхнє життя відбивало це. Дозвольте спитати вас, а ваше життя відбиває царство? Ви людина, яка демонструє біблійну істину, ця істина – предмет пристрасті в вашому житті. Дозвольте мені сказати вам, що якщо ви воістину зрозумієте, хто є Месія та що він зробив для вас, ви житимете зовсім по-іншому. Всі ваші погляди, всі цілі, настрій розуму – все це зміниться так, що ви будете згодні з Богом. То ваше життя відбиває той факт, що ви згодні з Богом? Або ж ви постійно молитеся, намагаючись переконати Бога виконати вашу волю, оскільки ви з якоїсь причини в його волі не зацікавлені? Це ганебна позиція. Міркуємо ж у молитві про Божу волю, про його істину для того, щоб ми мали це праведне бажання ходити в слухняності. Хочу це підкреслити. Ходити в слухняності. Так, спасенні ми благодаттю, але ми маємо жити в слухняності Божій істині. Що ж, час вичерпався. До зустрічі наступного тижня, і ми беремося до вивчення 10-го розділу послання до євреїв. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з Ним. Шалом з Ізраїлем!